тисячі історій пошуку, кожна з яких унікальна. Шукаємо разом. Я Катя Осетча, і це проект «Знайти своїх». Війна навчила нас цінувати кожну мить із рідними та бути готовими йти по мінному полю заради ще однієї зустрічі. Обстріли не припиняли. Таке враження, наче він читає вже підготовлений текст. І очі в нього налякані, дійсно налякані. Друг, за яким поїхав тато, він набрав та спитав, де є тато. Це люди, які втратили зв'язок із рідними та просять про допомогу в телеграм-каналі «Пошук зниклих». Вони – наші головні герої сьогодні. Тому, щоб знайти, окрім команди, волонтерів долучаємо до пошуків і вас, наших глядачів. Мальовничі містечка під Києвом назавжди стали для українців раною, що загоїться нескоро. У березні, коли світ ще не знав, яке пекло влаштували там окупанти, ми отримували сотні заявок про зникнення. Одна з історій шокувала нашу команду. Я йшов і просто сльози на очах. Я вірив, що десь вони там. Їх треба шукати. Треба йти шукати, питати, ходити. Я молився весь цей час. Сергія Єрмака повномасштабна війна роз'єднала з дружиною та двома маленькими синами. Ольга, Богдан і Руслан опинилися в окупованій Бучі. Найбільші мої люди в житті – це сенс мого життя. Моя сім'я. 24 лютого родина Сергія зустріла разом. Над своїм будинком у Бучі бачили російську авіацію. Дуже багато літаків в сторону Гостомеля літало, і там чорний дим ішов. Виїжджати з міста вже було небезпечно, тож родина перебралася в бомбосховище. Разом вони провели в укритті тиждень. 3 березня Сергій зі ще двома чоловіками поїхав в Ірпінь за продуктами, але повернутися уже не зміг. Нас блокпост завернув мене назад, тому що розстріляли гражданські. І незважаючи на те, що там стріляли, ми з моїми товаришами вирішили бути з нашими сім'ями. Щоб дістатися до рідних, чоловіки пішли по мінному полю. Утім, потрапити до їхнього укриття не встигли. У двір бомбосховища почала заїжджати російська військова техніка. 3 дні Сергій переховувався в сусідньому будинку. Без зв'язку з рідними. Коли ж одного з його друзів убив російський снайпер, вирішив діяти. На очі мені попалась біла тканина, і ми вийшли з продуктами, і з Сашею здаватися. Ми просилися, щоб нас пустили до сімей, хоч побачив, хоч на 5 хвилин, сказали, ні в якому разі, куди хочете, туди йдіть, щоб через 5 хвилин вас не було. Ще через день Сергій дізнався, з бомбосховища, де ховалася його дружина та діти, усіх розігнали. Де тепер їх шукати, невідомо. Адже окупанти нищили телефони та глушили мобільний зв'язок. Я думав, що вони евакуювалися на вокзал, в потяг і поїхали на Західну Україну. Ну, її там ніхто не бачив, ніхто не знав. Я встановив свій номер, так як я телефон свій заховав. Кругом по всіх фейсбуках, телеграмах, по всіх можливих каналах я її шукав. Всіх родичів на мене підняв і не міг знайти. І я вирішив, що вони, мабуть, вночі. Попри ризик для життя, Сергій вирішив повернутися в окуповане місто. Обстріли не припинялись, коли я підійшов. Мені не було страшно, бо це сенс мого життя, моя сім'я. Чи вдасться Сергію знайти та обійняти своїх рідних? Ця історія пошуку має неймовірне продовження. Дочекайтеся. За майже 600 кілометрів від Бучі тисячі українських родин опинилися у пастці окупації на Харківщині. Марія Лісюткіна тримається мужньо, коли розповідає про своїх рідних. Понад 2 місяці вона шукає племінника – 28-річного Андрія Шаповала.
Ніякої, взагалі ніякої інформації. Всі думки тільки про Андрія. Дуже була б рада, якщо б сьогодні подзвонили і сказали, що нарешті. До повномасштабного російського вторгнення Андрій жив у Харкові, працював продавцем автозапчастин. Веселий хлопець, навчався в Харківському національному автодорожньому університеті. Полюбляв фотографувати, він вдома не сидів, він постійно був в пошуках для родини якихось там фінансів, бо це була проблема. 24 лютого хлопець був у Балаклії, де живуть його батьки та бабуся. Уже тоді у місті лунали потужні вибухи, працювала ворожа авіація. Втім, зв'язок із племінником, хоч і поганий, але був. 12 квітня, у день народження Андрія, Марія говорила з ним востаннє. Цей день він був в гостинах у своїй бабусі. Коли він пішов від неї, це десь близько 2 години дня, більше його ніхто не бачив. Де Андрій? Аби це з'ясувати, батьки хлопця пішли до окупантів, які розташувались в місцевому відділі поліції. Втім, дізнатися бодай щось про сина не змогли. Через 2 дні російські солдати самі прийшли до них додому. Почали проводити розшук. Забрали його ноутбук, забрали телефон, яким він користувався ще 5 років тому назад. Вони говорили про те, що якщо щось знайдуть стосовно того, що він передавав інформацію, то його будуть судити по їх законам як терориста. А потім на сторінці Андрія в інстаграмі з'явилося дивне відео. Відео, де Андрій неправду говорить, нібито він повідомляв нашим військам про перебування російських військ і що він не хотів цього, і що російські війська там прийшли з миром і так далі. Як і Марія, ми переконані, росіяни тримають Андрія в полоні, а відео, ймовірно, змусили записати силоміць. Таке враження, наче він читає з вже підготовлений текст, і очі в нього налякані, дійсно налякані. Ми вже показували цю історію в сніданку з 1+1, а тепер залучаємо до пошуку глядачів національного телемарафону, бо мріємо, щоб хлопець якнайшвидше опинився у безпеці разом зі своїми рідними. Від Наталі я чула тільки сльози, то є мама Андрія. А мій брат говорить про те, що він буде знаходитися в тому місці, він буде живий до того часу, поки Андрій не повернеться додому. Прошу, якщо хтось знає щось, то нічого взагалі не знати такий довгий час, це дуже боляче. Будь ласка, напишіть. Не припиняємо шукати й 52-річного Сергія Неговського із Сумщини, якого мріє обійняти донька. Востаннє чоловік телефонував їй 2 березня. Спитав, як в мене справи, і сказала, що я вкладаю доньку спати. І він сказав, добре, бережи себе та бережи мою онучку. Ну він ніколи такого не казав, це була дуже дивна розмова. Згодом виявилося, того дня Сергій наважився на ризик. Нікому не сказав, він не сказав ні жінці, ні мені, ні там дітям чи на роботі, що він поїде в місто Тростянець. У це місто на Сумщині 1 березня колоннами зайшли російські війська. Попри небезпеку, Сергій поїхав в окуповане місто, щоб вивезти звідти друга. Про це його рідні дізналися лише наступного дня. Коли той друг, за яким поїхав тато, він набрав і спитав, де є тато. Сергій так і не доїхав до друга. А наприкінці березня, коли Тростянець звільнили від окупантів, вдалося знайти його машину у центрі міста, спаленою вщент. Коли знайшли машину, сказали, що там всередині нікого не було. Але згодом сказали, що там все ж таки є кістки, їх небагато, і невідомо, чи це він, чи це не він. Аналіз ДНК проведуть тільки, коли зберуть всі частини тіл людей, яких не змогли ідентифікувати. Донька зниклого уперто чекала на результати аналізу ДНК. Разом із волонтерами перевіряла списки евакуйованих і полонених.
А днями родина чоловіка повідомила нашій команді, зібраного матеріалу з машини недостатньо для проведення експертизи. Утім, Настя вірить, її тато живий, а в машині згоріло тіло російського солдата. Адже, за словами жителів Тростянця, після 2 березня в автівці Сергія начебто їздили окупанти. Дуже сподіваюся, і я вірю в те, що його точно хтось бачив. Будь ласка, напишіть. Я його дуже сильно вірю. Ми обіцяли розповісти, чим закінчилася історія пошуку родини Сергія Єрмака. Попри небезпеку, він кілька разів намагався прорватися до дружини та дітей в окуповану Бучу. І врешті таки зміг їх знайти та обійняти. Зараз Ольга та їхні сини в Польщі. Олю, я вас вітаю. Я надзвичайно рада з вами познайомитися особисто. Якою була перша зустріч з чоловіком? Ми обнялися і, якщо чесно, коли ми не бачилися, я була у Бучі, да, під цю окупацію. Ні, то я вже все передумала. Як я далі буду жити без нього? Я мала таку думку, але все одно я була впевнена, що буде все добре. Всі кращі якості у мого чоловіка. Люблячий, добрий, відважний, сміливий. Що було найважчим ось в ці дні в окупації? У нас було десь чоловік 150 в цьому бункері. Коли нас захватили орки, ми сиділи без світла, і там жінка чоловіка, який був Сережа, казала, все, його немає, його вбили. А я не хотіла цього навіть слухати, тому що я знала, що буде все добре. Що буде все добре. Коли ми вийшли, я оставила дітей там на Яблонській і пішла в центр Бучі. Всім сказала, що чекаємо Сережу. В общем, хто тільки почує, побачить його, скажіть, що ми його ждемо. Звісно, там ужас, то я приходила через ту колію, там дуже багато трупів було, там таке жахіття було. Прийшла, а чоловіка немає. Думала, що вже все, може там десь підірвався, може його вбили. Бо вже тоді чим більше наростало, що що людей почали вбивати. Слава Богу, він нічого не робив, він просто покорно ждав, чекав. На момент нашої розмови Ольга навіть не здогадувалася, як сильно ризикував її чоловік. Адже, щоб знайти дружину та дітей, Сергій йшов через мінне поле та намагався прорватися через ворожі блокпости. Не розповідав для того, щоб вона ще дужче не стресувала. Вона і так пережила, я розумів, сильний стрес. Коли ви побачили дружину і синів живими, неушкодженими, які були емоції? Емоції переповнювали сльози на очах і віра в те, що Бог є. Тому що з такого вийти, ми були в самому епіцентрі, ви знаєте. Яблонська 144, це там, де багатьох людей розстріляли і катували. Після зустрічі з дружиною, майже одразу, ви знову розлучилися. Ви повернулися до Бучі. Чому? По телевізору наш мер Бучі Федорук запрошував всіх комунальників потихеньку повертатися, щоб піднімати місто, щоб наводити порядок. 8 числа я вже був у Бучі, прийшов Жек. В Бучі був розграблений, верхні етажі вигорівші від снарядів. Але все-таки знайшов зв'язок там з якимись комунальними службами і почав відновлювати Бучу. Ви знаходитеся далеко від дружини, ви знову в розлуці. Ми дуже сумуємо один за одним. Так довго ми ніколи не іспитували такого. От вже йде 4-й місяць. Цінити треба один одного. Це саме головне, що у нас є. Це наші рідні, близькі люди. І наша країна, Україна. Найкраща країна на землі. Цінувати близьких та не втрачати надії знайти рідних. Разом із Сергієм бажаємо і ми. Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть нам на наш імейл або телефонуйте на 102 або 1648. Нові історії пошуку дивіться щопонеділка о 21:30. Шукайте та не здавайтеся.